На те, щоб залатати всі ями після зими, з міського бюджету виділять 6 мільйонів гривень. До великодніх свят муніципальна дорожня компанія планує розпочати ямковий ремонт вулиць. Для цього чекають погодних умов і асфальту, адже асфальтні заводи ще не розпочали свою роботу. В основному це буде зосереджено на таких дорогах, як Незалежності, Тисменецька і Васюка. Є ямковий ремонт за допомогою машини «Матпатчер». Це вже ближче до липня місяця, бо ця технологія потребує дуже теплої погоди, вище 25 градусів за Цельсієм. Ремонт бруківки на пішохідних зонах, ремонт гравійних доріг. Для ручного прибирання пішохідних зон у нас є 70 робітників з благоустрою. Відповідальним за все прибирання міста та ямковий ремонт вулиць стане директор департаменту комунальної політики. Зараз же комунальники запрошують підприємців брати участь у тендерах по поточних ремонтах, щоб до свят зробити якомога більше роботи. Не буде і традиційного відбілювання бордюрів. Побілка бордюрів – це є така, дурна робота, дурне витрачання коштів. І замість того, щоб двірник прибирав там біля того бордюру болото, він має його білити. Тобто ми не будемо займатися такою показухою. Для нас важливо, щоб було чисто. І ми будемо тих людей, замість того, щоб тратити їхній час на дурну побілку бордюрів, вони будуть займатися прибиранням. І я думаю, що від побілки бордюрів це такий сільський гламур. Тобто нам його в місті Івано-Франківську не треба. Також цієї суботи відбудеться загальноміська толока.